мастера, один серед другий розтира, і в страті бджоли гівномет. Йо-майо, це ж воно, да. То це є абсолютно нормально, це висловлення, ну, такого піку емоцій. Ранок почався не з кави. Розбилася чашка, зламався ніготь, дратує весь світ разом узятий. Ми лаємося з різних причин. От Максим, наприклад, працює у сфері обслуговування. Його часом до бісиків доводять люди. Якщо ти просто там поскаржишся, ну, без лайки, то це буде не так. А якщо прям так смачно, прям відсрати, так трьохетажно, як то кажуть, тоді воно якось навіть проговорився і навіть тобі легше якось. Ну, у мене це так працює. Психологи заспокоюють, така реакція абсолютно нормальна. Кудись оцей емоційний підйом, його треба кудись подіти. Якщо так, ну добре, можна і так. Зараз у період війни взагалі все, що допомагає, то добре, робіть. Якщо там це буде заважати вже там в буденному житті, ну це можна буде полагодити. Але зараз немає правильного чи неправильного. Та лаятись, то ще та наука і справжнє мистецтво. Філологи розповідають, наше лихослів'я самобутнє. Якщо ми порівняємо, наприклад, українську лайку з російською, то російська буде сексуалізована. Тобто вважається, що секс або любовні інтимні стосунки – це щось брудне, негідне і упосліджене. В Україні лається зовсім інакше. По-перше, в українському лихослів'ї переважає дотепність, жартівливість і гумор. А ще все, що пов'язане з екскрементами, каже філологиня. Ці особливості української лайки не міг не помітити і Максим. Каже, любить наше лихослів'я за приперчене слівце. У мене топ є, але, ну, там, типу, мастера, один серед другим розтира. Це мені прям, це моє улюблене. Ще один згадав, що в сраті бджоли гівномет. Це про поганих робітників. Максим розповідає, у нього такий собі нецензурний суржик. Хоче більше українізувати своє лихослів'я. То що ж робити таким, як він? Де підвищити свій рівень лайкової кваліфікації? Філологиня радить, по-перше, не бійтеся імпровізувати і креативити. По-друге, можете погратися зі словом «Йосип», адже звукосполука «ЙО» розвантажує нашу психіку. Тож вам у поміч. Йосип голий, Йосип босий, Йосип би тебе взяв. Є й лайка, яка будується як прокльон. Тож можете до своїх гострих виразів додавати слова «бодай» або «нехай». «Бодайте скис», а «нехай би тебе чорти вхопили», або «дайте би дідько очі видрав». А ще можете звернутися до лайково-просвітницьких платформ. Дотепно лихословити можуть навчити застосунки для телефону. Багатько креативних лайливих добірок можна знайти й у телеграм-каналах. А для найвибагливіших створили цілий словник української нецензурщини. Вона досить цікава. Всіми своїми такими афоризмами, там, метафорами, щось такими. Ну, бо в нас це більш якось літературно і прикольно, і із-за цього це смішно. Ну, смішніше, ніж там просто сказати «с**ка» чи щось таке. Там, тому українська лайка forever. З любов'ю до рідної мови Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Андрій Ковбаса. Open News, телеканал «Відкритий».